Вітаю, в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Знайшли в лісосмузі поблизу Шестовиці. Чернігівські волонтери відремонтували та передали військовим трофейного російського тигра. Повернулася додому з зони проведення ООС та мріяла про родинне життя. Історія бойової медикині з Прилуччини, яка загинула, рятуючи життя під час наступу росіян на Київ. Танець на руїнах. Як чернігівські випускники вальсували біля розбомбленої школи. Чернігівські волонтери відремонтували та передали військовим трофейний російський тигр. Броньовану машину українські військові після деокупації Чернігівщини знайшли в лісосмузі поблизу Шестовиці. Автівка була пошкоджена та лежала на боці. Відновити її взялися представники благодійного фонду «Волонтери Північ». Де брали запчастини до броньовика російського виробництва, дивіться далі. Це броньований багатоцільовий позашляховик російського виробництва «Тигр». 12 квітня 2022 року, одразу після відходу російських військ з території області, пошкоджену та перевернуту автівку знайшов український військовослужбовець у лісосмузі поблизу села Шестовиця. Довгий час несправний броневик стояв в одній з ремонтних військових баз, поки його не побачили волонтери. Плинув час. Запчастин для нього було дуже важко десь роздобути, тому що вони були здебільшого у Російській Федерації або у Білорусі. Але ми ж волонтери, ми можемо знайти усе. Над відновленням російського тигра на волонтерських засадах працювала команда цивільних автомайстрів. Зробивши дефектування тигру, стало зрозуміло, що його буде відновити не так легко, як здавалося. Проте ми все ж таки прийнялися за цю роботу. Деякі запчастини взяли просто з-під носа орків, а деякі здобували вже своїми таємними шляхами. Деякі все ж таки вироблялися силами чарівних автослюсарів. Бронеавтомобіль волонтери передали службовцям оперативного командування «Північ» разом із мото-всюдиходами «Баї» та мобільним банно-прасувальним комплексом. Нині збирають гроші на мобільні командні пункти. Ми будемо допомагати командирам на позиціях вже безпосередньо на фронті, для того, щоб було комфортніше працювати з особовим складом та віддавати команди у майбутньому контрнаступі. Це такий невеликий вантажний автомобіль, в якому встановлюється комп'ютерне обладнання, обладнання для зброї, де командуючі можуть робити свою безпосередню роботу, дивитися там на карти, спостерігати за ситуацією і більше наближати нашу перемогу. Анастасія Лоза, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів. Повернулася додому після 9 місяців служби в зоні проведення ООС та мріяла про родинне життя. Так, останні місяці життя бойової медикині 72-ї бригади імені Чорних Запорожців Ангеліни Євдокимової згадує її племінниця. Ангеліна загинула 28 лютого 2022 року у селі Мощун Київської області. Їй було 20 років. Дівчина саме надавала допомогу пораненим після ворожого авіанальоту, коли росіяни влаштували повторний. В цей час її рідні перебували в окупації. Історію єдиної загиблої військовослужбовиці Збройних сил України з Прилуччини розповість Надія Мартишко. Мені сниться сон, що я Ліну бачу і з нею одночасно говорю по телефону. І вона така жовта і каже: «Іна, я їду додому». Я вранці встала, я поняла, її немає. Сон про свою двоюрідну сестру Ангеліну Євдокімову Інна Котелинець побачила в першу ніч після її смерті. Дівчина загинула 28 лютого 2022 року біля села Мощун Київської області від авіаудару. Там виконувала бойові завдання як медикиня 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Пройшла авіація і було багато і вбитих, і поранених. Вона була жива. І вона полізла рятувати, але не звернула увагу на те, що самоліт там чи вертольот був, зробив ще один круг. І оце другий круг я зробив, вже і вона загинула. За день до цього Ангеліна дзвонила, аби попрощатися. 27-го вона мені дзвонила. Прощатися. Дзвонить і каже, кричить у трубу, каже: «Нам капець». А я бігаю,
Кажу, ну, чи спасайся, чи тікай, чи щось, ну, що-небудь, кажу, ти ж дівчина, тобі, кажу, нічого не буде, ну, злякалася. Про смерть Ангеліни рідні дізналися 1 березня. В цей час село Колісники, куди родина виїхала від бойових дій, опинилося в окупації. 4 березня їм вдалося повернутися в Прилуки та підготуватися до похорону. Тіло Ангеліни привезли через тиждень. Кажу, якщо ховати закритою, тоді я буду йти в морг дивитися. Ховати не буду, поки не побачу на власні очі. І ми оце, я і з чоловіком, ми пішли дивитися. Ну, він розстібнув цей пакет, я ногу побачила, вже, я вже знала, що то вона. І бачила її, але вона для мене жива. Цей будинок, в який Ангеліну привезли з пологового будинку, з цього ж будинку її відправили і в останню дорогу. Ангеліну поховали у Колісниках 7 березня. На той час росіян у селі вже не було. Поховали, я ж кажу, без всяких почестей, без нічого. Були самі свої і ось сусіди. Це тут похована наша красуня. Так не должно було бути, звісно. В моїй голові завжди було, що Катя буде із Ліною ходити до мене на могилу, а не ми до неї оце ходимо. Оце ми взимку, це в нас була фотосесія, якраз після оцієї фотосесії в нас була ось ця обов'язковий. Традиція на всіх фотографіях, ми цілуємося. Катерина показує спільні із Ангеліною знімки. Фактично вона її племінниця, але через різницю у 10 місяців була як сестра. Дівчата виросли разом. Разом. Дружили, билися, варилися, гралися, робили шкоду. Дуже запам'ятався один момент, коли зірвалася ваза «Дружба» за лісом. І ми разом їхали, так сталося, що і ми, нам було обом страшно, ми обіймалися, вже її мами не було. І вона мені так подивилася в очі і сказала, тепер я розумію всіх людей на Луганщині і Донеччині. У 17 років Ангеліна залишилася без матері. В той час вона навчалася у Прилуцькому медичному коледжі за спеціальністю «Сестринська справа». Дитина із дорослими очима. І третій-четвертий курс – це вже клінічні дисципліни. Вона впевненіше стала в собі. Знання, коли вона отримувала, то ці вже видно було, що ця дитина буде десь працювати, те, що пов'язано саме з медициною. Знаю Ангеліну як таку старанну, сумлінну студентку, надзвичайно працелюбну, доброзичливу, така вона була життєрадісна, цілеспрямована. Вона дуже цікавилась клінічними дисциплінами, їй легше давалися ці дисципліни. Тому що невідкладна допомога, вона старалася і в неї получалося це робити. Отримала диплом і підписала контракт на проходження військової служби. В зоні бойових дій була 9 місяців. Я вважаю, що це не дівчача справа була, все одно не дівчача. І так їм переживали ми якось, може чувствувала я наперед, що щось воно таке може буде. Особа нас не спитала. Вона вже перед фактом. З часом після того, як вона пройшла оцю всю вишкіл, військову службу, після того, як вона побула в зоні АТО, а пізніше в зоні ООС, вона мала вже плани на звичайне життя жінки і мами. Але, на жаль, цього не сталося. Востаннє Ангеліна була в батьківській хаті за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення. То це за те, що вона була учасником бойових дій в АТО. А це вже орден за мужність посмертно. Я не бачила її після загибелі. Тому я досі сподіваюся, що це не сталося. 7 червня їй мало б виповнитися 22 роки. Зі слів Інни Котелинець, пам'ятник Ангеліні вони будуть встановлювати власними силами. Його вже замовили. Так вирішили, аби самостійно обрати, яким він має бути, та нікому не бути винними. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, новини Суспільне, Чернігів. Війська РФ сьогодні зранку обстріляли прикордонне село Галаганівка, що в Семенівській громаді на Чернігівщині. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. З її слів, близько 7 ранку прикордонники зафіксували 7 вибухів, ймовірно, з міномета калібру 120 мм. Інформація про постраждалих чи руйнування не надходила.
Вальс на подвір'ї зруйнованої школи станцювали випускники 21-ї та 18-ї шкіл у Чернігові. 3 березня 2022 року російська авіація скинула бомби на дві школи у мікрорайоні Подусівка. Тепер дев'ятикласники закінчують Чернігівську школу номер 13, але свій випускний вальс прийшли станцювати до рідної школи. Ольга Онищенка далі. Випускники 9 класу зруйнованих шкіл у мікрорайоні Подусівка прийшли на подвір'я 21-ї школи, аби станцювати свій шкільний вальс. Березня 2022 року російська авіація здійснила бомбардування житлових районів Чернігова за допомогою некерованих авіабомб. В цій школі в той час переховувалися жителі міста. Випускниця Анна також була у приміщенні, коли стався авіаналіт. Ми спустились, сиділи там, і якраз мама стояла навпроти дверей. А я сиділа на стільчику. Цей вибух, він за секунду, теж нічого зрозуміти неможливо. Ну, ми сиділи просто, і цей вибух, просто ти бачиш, як все на тебе летить. І я нічого в той момент не чула, я зразу закричала, ну, маму кликала. В ушах пищало, і ну, в очах спочатку темно, потім світло, ти не розумієш, що відбувається взагалі. Ну, я потім вже побачила маму, вона вся в крові була. Я вийшла, дивлюсь на школу, і я не могла зрозуміти, що це моя школа, що її більше немає. Це дуже складно. Ми тут не можемо більше сидіти на уроках, ми тут не можемо провести останній дзвоник. Класна керівниця Тетяна Мишкун танцює разом зі своїми учнями. Говорить, стала частиною цієї школи і цього класу. Ця школа була ну не просто роботою, це було моє натхнення. Я тут знаходила себе. Я тут познайомилася з моїм першим класом. Вони взагалі забарвили моє життя емоціями, подарували мені молодість. Я не випадково з ними зараз танцюю їхній вальс, шкільний останній. Учні розповідають, вальс вони готували близько півроку і танцюють його там, де планували, на подвір'ї своєї школи. Ми мали випускатися з цієї школи у цих датах, проводити репетиції тут, саме ось на цьому подвір'ї, на цьому майданчику. Але знову ж таки, росіяни забрали у нас цю можливість. І ну, ми танцюємо тут. Виходить, але ми танцюємо на її руїнах і випускаємося зовсім з іншої школи. Готувалися до випускного, вирішили прийти в школу, де вже, мабуть, не прозвонить жодного дзвоника. Для багатьох дітей в цьому році взагалі не прозвонить дзвоника, тому що вони загинули під час вторгнення Російської Федерації. І також загинув один учень нашого класу, Жолдак Гліб, для якого дзвоник уже не прозвонить в цьому житті, але я думаю, що він все-таки разом з нами. Ми завжди його пам'ятаємо. Я 28 років працювала в цій школі, йшла сюди і не пізнавала навіть дорогу. Буглені дерева, вікна, як вибити очі. Дуже жалко, але це нічого в порівнянні з загиблими людьми і дітьми. Ольга Онищенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів. 15 каченят із дамби на Стрижні у Чернігові на вулиці Береговій витягнули рятувальники. Для операції порятунку птахів, які не могли самостійно вибратися, із гідротехнічної споруди знадобилось 1,5 години. Спочатку рятувальники дістали декілька птахів сачком. Згодом рятувальники використовували надувний човен, щоб спуститися на воду. За 1,5 години всіх качок дістали та випустили на волю. На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа» та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.